Центр громадського здоров'я опікується питаннями громадського здоров'я в комплексі. Це і психічне, або, як зараз говорять, ментальне здоров'я, це і фізичне здоров'я. І ми розуміємо, що в сучасних умовах неможливо роз'єднати стан здоров'я в цих двох категоріях. Адже за визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, що таке здоров'я? Це стан повного фізичного, психічного і соціального благополуччя. І ми розуміємо, що останнім часом, під час сьогоднішньої події, я дуже вдячна організаторам за відзнаку роботи нашого центру. Що ми робимо? Ми проводимо тренінги, навчаємо спеціалістів за програмами Всесвітньої організації охорони здоров'я, які потім передають ці знання у свої колективи, в свої осередки спілкування з близькими, з рідними, для того, щоб ми були більш стійкими, берегли своє ментальне здоров'я в побуті, в повсякденному житті, в робочій атмосфері. Це перше. Друге, звісно, що впроваджуємо в своє повсякденне життя, в спілкуванні. І серед співробітників ми, перш за все, завжди говоримо про те, що незважаючи на ті негативні впливи, які ми в інформаційному просторі, в побуті, втрати рідних і всякі інші негативні новини, скажімо так, ми повинні саме життєстійкість в цих умовах відпрацьовувати на собі, допомагати один одному і берегти ментальне здоров'я.